Напевне, кожному хотілося б посидіти за кермом такого розкішного комп'ютеризованого авто. Але ще зовсім недавно навіть мріяти було про це неможливо. Основним засобом пересування були коні. Сьогодні автомобілі потіснили цих прекрасних тварин, але конярство не вмерло. Чомусь прийнято вважати, що сучасне конярство досягло найвищого рівня розвитку на Заході та в арабських країнах. Але з приходом комп'ютерної техніки на східноєвропейські конезаводи різниця між ними та Заходом практично зникла. Якщо спитати звичайну людину, який, на його думку, існує зв'язок між конями та комп'ютером, то вона, мабуть, буде довго чухати потилицю. Програміст же з гумором може сказати, що комп'ютер можна навчити, наприклад, і ржати. На племінному ж об'єднанні Кабіюк комп'ютер – це знаряддя селекційної роботи. Вся робота болгарських фахівців-конярів від 94-го року стала підвладною комп'ютерному обчисленню. Завдяки спеціальній програмі величезна племінна бібліотека в електронному вигляді ілюструє всю роботу фахівців від турецьких часів до нинішнього місяця. В 1994 году. Саме у 1994 році група запрошених програмістів та наші фахівці-конярі розробили унікальну прикладну програму. Це стало принциповою подією для нашого племінного заводу. Напевне, щоб розробити таку оригінальну програму з конярства, треба бути особливо закоханим у коней. Молодий програміст разом з науковцем-конярем – це, безперечно, фанатики своєї справи. На тлі економічних негараздів вони знаходять можливість спілкуватись з колегами з Угорщини та Англії. Факс-модем дозволяє болгарам напряму обмінюватись інформацією з конярами Швеції, Естонії чи Америки. У коней, як і у людей, є своєрідна кар'єра. Для цих породистих скакунів головним сенсом життя мають стати перемоги на перегонах, успіхи на показових виступах на іподромах світу, на престижних спортивних змаганнях. Дехто скаже, що наше з вами життя теж перегони. Але для цих благородних тварин перегони – це грація, а їх біг – це успадкований у генах результат багатовікової селекції. І перемоги, і особливості поведінки кожного коня заносяться в заказнику до цього унікального банку даних. Нещодавно було створено і комп'ютерний вернісаж коней. Адже половина цінності представника породи, скажуть знавці, у його екстер'єрі, тобто зовнішності. Безумовно, все це дозволяє вдовільнити до дрібниць найвибагливіший попит покупців коней. До речі, головними покупцями залишаються у світі грецькі мільйонери, саудівські еміри та престижні клуби Англії. Комп'ютерна підборка потрібного скакуна для них тепер реальність і, вочевидь, не в останню чергу обумовлює комерційний успіх болгарських коней. Ще один цікавий факт. Клички коней у межах однієї породи ніколи не збігаються. Це дозволяє не плутатись у визначенні родичів будь-якого коника та чітко визначати місце народження та попередньої прописки. І от зважимо. 15 тисяч коней, які пройшли через стайні цього заводу, мають майже 15 тисяч імен. Сьогодні нарешті таким собі кумом новонароджених жеребчиків стає комп'ютер. Адже, здається, тільки йому тепер під силу відшукувати нові імена для майбутніх красень. Можливо, вам здається, що для якісної селекційної роботи потрібні десятки ЕОМ. Помилкова думка. У цьому всесвітньо відомому заказнику практично всі аналітичні та обчислювальні роботи проводяться за допомогою єдиного комп'ютера. Що для цього необхідно? Грамотно спеціалізована програма та досвідчений користувач. Коли спостерігаєш за комп'ютерною генеалогією коней, мимоволі подумаєш, чи не детальніше орловські рисаки та східноболгарські скакуни ознайомлені зі своїми предками, ніж ми з вами? Напевне, так. Чи не тому, що людина іноді більше вірить в красу і цінність тварини, аніж у свою власну? А може просто поруч з такими красенями і ми стаємо кращі і досконаліші?